Ми зупинилися попереднього разу на провідними особами, які брали участь в процесі, який довів до незалежності. Чи ви б могли сказати, яка ваша думка, хто були ці провідні особи, які відіграли роль в процесі незалежності України? Ну, я б сказав, що провідну роль грали здебільшого не українці. Ну, може, серед них були етнічні українці, але це не були українці. Безперечно, першою особою. Взагалі, я б сказав так, що всі ці особи, про яких я буду казати, вони зробили несвідомо все. Всі кроки були несвідомі. І, безперечно, першою особою був Михайло Горбачов. Ця особа відіграла найбільшу роль в здобутті незалежності. Чи розумів він, до чого призведуть його так реформи, чи його. Я б не назвав це реформи, це було щось намацування якихось інших шляхів. Це було вже, як казали греки, він намагався вступити в ту саму річку другий раз. Тобто перший вступив колись. Хтось в Угорщині 56-го року, потім хтось вступав в ту ж річку, ну, припустимо, Олександр Дубчик, і це була третя спроба, це вже була навіть не фарс, а щось, ну, якесь божевілля. Але він це зробив. І були ще якісь особи в російському керівництві, ну, припустимо, зокрема, Яковлев, Олександр. Припустимо, може, єдина людина, яка щось робила для української незалежності свідомо, це був Андрій Сахаров. Якісь дисиденти робили свідомо, хоча у мене сильні, досить значні сумніви, що вони очікували незалежності от в 90-му, там, 91-му, 92-му році. Мені здається, що проблема цих всіх людей, я не кажу про Сахарова, в тим, що вони не розуміли, що свобода не може бути обмеженою. Оце є той вступ в ту річку. Тобто і Горбачов, і Яковлев, вони, мабуть, політбюро російське чи совєтське говорило: окей, ми дамо їм цю газету ще, ну ще другу газету дамо, ми дамо їм ще там можливість їздити не 1% громадян за кордон, а 10% буде їздити за кордон, і таке інше, і таке інше. І вони не зрозуміли, що якщо ти відкриваєш маленькі дверцята, то відкривається вся стіна. Тому я думаю, що чинники, найважливіші, так би мовити, особи, вони знаходились за межами України. Розмови, які я тоді мав з людьми на перших початках руху, які потім очолили національно-визвольну боротьбу чи змагання, вони підтримували Горбачова. А Горбачов ніколи не казав про незалежність України. І ми маємо згадати, я не пам'ятаю, чи казав це, чи ні, що рух називався ж Народний рух України за перебудову. Це означає, що реально ніхто не сподівався, принаймні, я б сказав, до 90-го року, включно з якимось місяцями, може, там в кінці 90-го року якісь думки вже з цього приводу виникли, але до того люди не думали. Далі я б сказав, що хто відіграв негативні особи, це, безперечно, західний світ, який дуже довго, зокрема американці, намагалися втримати цю систему, яка називалася Радянським Союзом, і запобігти будь-яким чином відокремленню всіх держав, окрім, може, Балтійських. Контакти, які нав'язували українські націонал-демократи, як їх тепер називають, з чинниками поза України, вони були важливі. Припустимо, можна собі уявити, що якби Україна залишалася в складі СРСР, то Лех Валенса виступив би за незалежність України. Можна собі це не уявляти, можна уявити. Я не кажу, що так було. Але оскільки сусіди на Заході, національно-визвольний їх рух співпав з українським, то ми не можемо сказати, як би воно було в реальності. Ми можемо сказати, що контакти були, і були симпатії, але це були контакти і чинники не визначальні. Вони не визначали контакти
Чорновіла з Ландсбергісом з Литви, ну то вони поговорили між собою. Чи з тим самим, як його звуть, цей польської газети виборчої, Адам Міхнік, ну поговорили, він каже, я за незалежність, ви не за незалежність, ви проти комуністів, я проти комуністів, окей. Вони не визначали нічого. Всередині, всередині України, я думаю, що майже всі впливові особи, вони були другорядні. Вони йшли за кимось, припустимо, за Горбачовим, припустимо, там, за Москвою. А це не було самостійне просування до незалежності. Це не було вибір українського істеблішменту, включно навіть з націонал-демократами, які не вірили. Тобто комуністи не просто йшли, тому що Горбачов наказав іти, а націонал-демократи намагались пристосуватися до ситуації. Окей, але якщо Горбачов не говорив про незалежність України, звідки ця ідея виникнула і хто були ці люди? Які... то приклад. Це мільйон прикладів. Чи хтось мусив припустимо, цю думку... Припустимо, коли це як папуга. Припустимо, коли стала дуже жорстко позиція Литви, включно з комуністичною партією, то українці подивилися, як це робиться. Ну, Литва, але там були ж провідники. Так само Україна. Тут мусили бути... Україна не має голосу, це є 52 мільйони людей. Мусили бути якісь люди, які сформулювали чи вели... Вони сформулювали пост когось. Вони потім сформулювали. Припустимо, після Гамсахурдії, після Ландсбергіса, після Литви, Латвії, Естонії. Вони навчилися, так би мовити. Вони не були, це не була ідея внутрішня, це була ідея привнесена за меж. Okay. Але безперечно, тут хтось її підтримав, і ми можемо назвати там 10 прізвищ, які це підтримали. Той самий Драч, той самий Чорновіл, той самий Павличко. І я б сказав, що тоді виявився і вибір для комуністичного істеблішменту. Вони мали б уже вибирати. Але прикладів теж, оскільки це було теж, так, я повторю, другорядний момент, прикладів за межами України сильної позиції комуністів будь-де в республіках не було. І то вагання почалося. Ну, тобто вони, якби приїхала Марта чи Микола в якийсь осередок якоїсь країни, подивився, є мільйон прикладів того, що... можна робити, іти таким шляхом. І нема прикладів, що можна йти таким. Таким чином, у комуністів, якби була хоча б Пермська область, там, де комуністи виглядали б гарно, то вони могли б показати, от бачите, в Пермській області там супер всі задоволені і все гаразд. А такої області не було. Натомість була Литва, Латвія, Естонія, Грузія і таке інше. І прикладів, я собі важко уявляю, яким чином міг... серйозна бути розмова, припустимо, ідеологічна, Гуренко-Чорновіл. Я не бачу карт, як це як з тузом, з серйозною картою у Гуренка. Гуренко не міг сказати Чорновілу, що от бачите, ви помиляєтесь. От бачите, тут є місце, де гарно, де люди хочуть жити за комуністів. А натомість у Чорновіла були вільні руки. Він сказав, чекайте, там дивіться, які натовпи людей ходять, і вони не хочуть жити в Союзі. І там, і там, і там, і там, і там, і там. Але я повторюю, я вважаю, що це не було, не можна, це було, вони йшли в потилицю до когось, українські націонал-демократи. Вони не були самостійні в ідеології, в виробленій ідеї, вони не були вагітними ідеєю, вони були вихователями чужої дитини, так мовити. Ви в цей період і далі були журналістом. Чи ви би могли оцінити свою роль, свій вклад в цей цілий процес? Що висвітлення подій в Україні, в світ? Ну, я знаю, що так дійсно було, і я знаю, що дійсно, я коли згадую ті часи, то мені ж саме стає досить... дивно, що це була людина, яка має це тіло та і цю голову. Тому що може, я дійсно висвітлював дійсно сам від перших початків це все. І це була дуже неприємна така
низка днів і тижнів, коли я був фактично одинак. Тому що знайти співрозмовника серед людей, які теж були журналістами, я просто фізично не міг. Їх майже не було. Потім якісь з'явилися, але перший початок не був. І тоді я зрозумів, наскільки неосвічені політики. Тому що елементарні, з моєї точки зору, речі я часами їм підказував. Це трохи порушувало статут чи хартію, там, BBC. Але в розмовах я казав, що є елементарні кроки, які треба робити. Наприклад? Ну, це трохи пізніше було. Ну, наприклад, це було співставлення професійного і з таким забавленням політичним. Коли приїхав Рудський в Київ з'ясовувати ситуацію зброї, це було, я не пам'ятаю, 28 чи 29 серпня, відразу після путчу, то так сталося, що я потрапив єдиний в Верховну Раду і був єдиний свідок засідання президії. Може, я це казав вже, я не, просто забув. Але я був єдиний, я хотів журналістів закликати. А вже було кордон стояв, не можна було потрапити в Верховну Раду. І я підійшов до... А вони розігрували, яким чином вони будуть приймати Рудського, віце-президента. Ну, як створити ситуацію більш затишну для України? Все ж вони боялись, хоч вони проголосили незалежність, а тут їдуть віце-президенти, таке інше. І в своїх розрахунках вони казали, ну, треба, значить, щоб... От я зараз пам'ятаю, не треба Рудського садити, відразу до мене вести, каже Кравчук. Спочатку на президію, з'ясуємо ситуацію, що він хоче, а потім до мене, щоб якийсь фільтр був. І я підійшов до Драча і кажу, пане Драч, я знаю, що я порушую зараз взагалі свою журналістичну етику, але я вам хочу сказати, якщо на цього Рудського наскочить 50 журналістів, відразу там при вході, чому ви приїхали, то це трохи може збити його настрій, так би мовити, як він є агресивний. Як ні, то ні. Але подумайте, як зробити так, щоб сюди запустити журналістів. Він, о, це цікаво. І тут же ми підійшли до стола, тут на чолі стола сидів і Кравчук, і Драч каже, тут щось вересень каже, а потім... Тобто він ще не зрозумів, що я сказав. Він так щось... Каже, ну, хай він сам скаже. Я кажу, Леонід Макарович, така ситуація, що там журналістів не пускають, то, може, треба, варто їх пустити, тому що, дійсно, це було б, може, і вам допомога якась, я не знаю, і людям би свою професію якось відробляли б свої гроші, чужі гроші. Він, о, так, негайно, пустіть всіх журналістів. Тобто, речі, які будь-де, в будь-якій країні світу, це елементарно, так би, навіть не з такою логікою, а просто журналіст має висвітлювати. Тут навіть немає логіки, щоб допомагати комусь чи заважати. Тут вона не спрацювала, ця логіка. Тут просто треба було, щоб хтось підказав і сказав, що пан там, президент, чи тоді він був голова Верховного, пан спікер, от є така ситуація, то треба, може, якось її владнати. Я пригадую цей візит. Можна запитати, які, на твою думку, події були найважливіші в цьому процесі? Ти щойно описав одну цікаву подію, але перед тим, якщо би вибрати, наприклад, 5 чи скільки там найважливіших подій, які були вирішені? Я не пам'ятаю хронологію. Наприклад, я вважаю, коли декларацію про суверенітет приймали, це не є важлива подія. Буквально за місяць після того, теж в 90-му році. Не акт про проголошення незалежності, а от була постанова матеріальна, що там заводи, фабрики, дороги, я не знаю, там міністерства, вони є українськими. Не, вони не дають, тобто, я не пам'ятаю тонкощів всіх, але я пам'ятаю, що була постанова про те, що вона була не ідеологічна, що ми відокремились, а вона була матеріальна, що все, що знаходиться на території України, є українським. Uh-huh.
Українська власність чи щось? Українська власність, це все, я не знаю, я не пам'ятаю, чи була ідея там не платити податків через те, чи навпаки там Україна керувала податками, скільки хочемо, стільки платимо. Але сам факт, що одна річ сказати, ми заявляємо, у нас є акт, а друга поставити директора заводу в стан вибору і поставити спокусу вибрати поруч. Там Москва далеко, Київ близенько. І він мав думати, і влада показала, що вона є влада, що вона не просто виголошує, а що вона дійсно каже, що оцей будинок, це ми тут будемо жити. І це наш будинок. І наш телевізор, і наша шафа, і таке інше. Це було через місяць після 16 липня, наскільки я пам'ятаю, 90-го року. Другий факт – це, безперечно, референдум. Той, який з одного боку висловив довіру ідеї Горбачова про єдиний Союз, і з іншого боку висловив повну недовіру. Це березень 91-го року. Це була дуже важливий момент. А чому? Тому що це було наочно показано, що Москва втрачає позиції. Угу. Просто якщо ставити на терези, то це реально було, можна було побачити. Безперечно, кожен рахував, як він хоче. І дотепер комуністи рахують так, націоналісти рахують так. Але це було чітко, що тепер українці за Україну. І цих українців більше, ніж тих українців, які і за Україну, і за Союз. Студентські страйки. Колосальний внесок. Просто, я думаю, перше місце я б віддав би студентам в здобутті незалежності, не зважаючи, що пройшов рік після їх страйків. Це було осені 90-х. Це було жовтень, з 1 жовтня вони почали страйкувати. Чому студентські страйки були важливі? А тому що студенти, вони відпустили в голові у багатьох серед українців от той момент не можна, знаєш, заборона. Люди подивилися, гей, 100 тисяч йде вулицею. Значить, я можу вийти на вулицю? Я пам'ятаю, потім були якась ще страйки заводів після студентів. І під час студентських, от, коли вони проходили повз якийсь завод, люди спочатку дивувались. Вони просто відкривали широко очі, як це може бути. Де міліція, де танки, де літаки, які мають це все бомбити, вбивати їх всіх. І нація повірила, що це можливо. Потім вони почали допомагати. Я пам'ятаю, це коли молоко виносили з молокозаводів, значить, для цих студентів і таке інше, і таке інше. Тобто це розкріпачення якесь через студентський страйк вийшло. Що ще відіграло значну роль? Я б сказав... Я думаю, що дуже важливу роль відіграла підготовчий процес до союзного договору. Як негативний момент, тому що приїздили делегації в Київ і пояснювали, чому не можна це робити. І люди поступово розуміли, що просто по пунктах ми це не можемо, це не прийнято, тому що. І тут знову таки, повертаючи до того, що я почав. Свобода не може бути обмеженою. Коли сказали, ми хочемо конфедерацію, то тоді виникає питання, коли ця дискусія точилася, що окей, значить, це ми робимо, потім, але буде одноканальний податок, ну, в Росію. Тоді виникає, а чому в Росії одноканальний податок? Знаєш, тут просто, окей, ми не будемо платити 100 податків. Ну, перший крок це така заява, припустимо, під час обговорення союзного договору. Тоді виникає, ми будемо платити один. Тоді виникає, а чому один, як 100 ні, як 99 ні, чому тоді один?
Це просто вже є, так би мовити, тло для дискусій. Події були такі дуже короткі, скажімо, такі факти, а були події. Ну, наприклад, я думаю, що дуже важливу роль зіграли дискусії з Поповичем. Це найперша, може. Попович з Кравчуком, ще за добу Щербицького, наскільки я пам'ятаю. Угу. Це в 90-му році? В 89-му. Коли рух тільки створювався. Це теж дуже важливо, там була низка розмов на екрані. Теж як студенти, це теж якийсь внесок, саме такий моральний, було внесено, що сидить секретар ЦК, ідеолог, і з ним якийсь професор, і щось він йому доводить, і той йому доводить. І коли давно того Поповича треба за будь-якими правилами розстріляти, вже вивезти десь на двір, тут же ж прямо теж телерадіо, і вже, ну, принаймні дати 15 років. Uh-huh. А вони сидять, розмовляють. Тобто люди почали звикати до таких речей. Ну, безперечно, подія пучу в Москві, безперечно, вона відіграла роль, але я не знаю, яку. Чому? Тому що, знов-таки, українці себе не показали під час того путчу. Ніяк. Ані націонал-демократи, які були повністю розгублені, ані влада офіційна, яка теж була повністю розгублена. Я пам'ятаю ті часи це. Вони не знали, що робити. Вони створювали якісь... Це були суцільні плітки, чутки, десь танкові колони, десь щось, десь літаки, гелікоптери, щось все рухається, ніхто ніде не рухався. Ось, і вони, значить, що вони робили? Українці деякі поїхали оборонити Білий Дім Московський, там 100 чи 200 цих українців було. Але це ж не було якимось організовано, що Чорновіл там чи драч прийшов, сказав, хлопці, нам треба їхати терміново там боронити демократію в Москві, таке інше. Ось. То було, безперечно, крок, але знов-таки не український, це був чинник за межами. І українці, оскільки вони звикли вірити, я пам'ятаю, яка була зустріч до путчу з Бушем, і не зважаючи, що він сказав, дурні, сидіть отут біля, значить, коліна Горбачова, і там, а ніхто ж не сказав, що ти дурний. Ну, там, може, хтось там, окремі якісь люди, але загал наказ з Вашингтона. Що ж будемо робити? Значить, будемо жити в одній сім'ї і все. Це така другорядність психології. Чи ти б міг прокоментувати відносини між зовнішніми і внутрішніми силами в Україні? Наприклад, Комуністична партія України, Комуністична партія Радянського Союзу, або демократичні сили в Україні з демократичними силами в інших країнах. Чи це було важливо? Думаю, що щодо комуністичної партії, тут певний детермінізм є. Не певне, а повний. Тобто повна залежність від Росії і повна від СССР, від Москви. Тобто, фактично, зовнішній чинник був найголовніший. Але ж демократичні реформи в Москві багато швидше просувалися, ніж в Києві. А тому, що вони і були започатковані в Москві. Це просто як доміно. Воно там впаде, але тут вперше впаде. Реакція ланцюгова йшла. Але фактор Москви, який забороняв утиски серйозні тут, це важливий фактор. Тобто може оцінювати як позитив, як негатив. Просто може бути, вони не допомагали, але вони заважали, тому ж важко там чи Щербицькому когось посадити. Але все ж таки це була ситуація васал-сеньор. А щодо національно-демократичних сил, там... І можна до путчу перейти, чи вже до періоду незалежності? Чи це змінилося після 12 серпня 91-го року? Так, безперечно. Тому оскільки українці не навчені були, тому це те, що ми спостерігаємо тепер. Якісь на чужих прикладах, ну як будують державу? От вони з'ясували, що треба армія, міліція, щось, там якісь там прапори повісити, таке інше. Це змінилося дуже, дуже серйозно. І я спостерігав реакцію людей з Москви,
Вони були просто в шок. Це був просто шок. Це лють виникла не тому, що вони там, припустимо, українофоби, хоч є і це, але більша хвиля виникла тому, що вони не могли просто принципово зрозуміти, як людина з українським акцентом каже «ні». Це просто для них було абсолютно незрозуміло. І більш того, московський істеблішмент після 19 серпня, він був дуже лагідний до України, словесно. І він хотів казати, що я вас люблю. А українці казали, нам не треба вашої любові. І це було дуже, тому що, ну, звичайно, це був наказ. А тут приїздить лагідний, вибачте на слові, москаль, посміхається на 32 зуби і каже, ми будемо жити в мирі. Ми вас любимо. Ви такі гарні. Ми за вас борги заплатимо. Ми за вас там те-те-те-те-те. А ті кажуть, ні. Тобто, психологічно це був злам значний для росіян, тому що вони не могли усвідомити, коли ми їх лаяли, вони підкорялись, а тепер ми ж всі демократи, ми їх поважаємо, а вони кажуть ні. І дуже цікаво ще спостерігати було киян колишніх, там повно киян. Всі, дуже багато інститутів стратегічних досліджень, які зараз діють проти України. І плани пишуть. Вони очолюються киянами, студентами Київського університету, студентами там, ну, окей, Явлінський. Угу. Да, львівські, львів'яни взагалі. Ось. І ті просто не могли зрозуміти. Вони, по-перше, вони вважали себе дуже серйозними аналітиками в справах Києва, ну, в справах України. І коли вони бачать, що Київ не діє так, як треба, на їх думку треба, вони просто були в шоці. Це офіціоз. От національно-демократичні сили були, от там була дуже велика проблема. Тому що ми вже пам'ятаємо, що дисидентство склалося з багатьох площин. І була площина, припустимо, Сахаровська. Та, а була такого людини, як Шафаревич. Ну, тобто, одні були такі повні демократи, які казали, ти хочеш іти, іди. Нема проблем. А другі були просто антикомуністами. Такі казали, треба зруйнувати більшовизм, залишивши імперію. Всі ці люди об'єдналися в Москві навколо ідей антикомунізму. І вони в Україні ж таких людей було дуже мало, принаймні серед націонал-демократи. Оці дискусії були дуже цікаві. І приїздили сюди емісари з Москви, і налагоджували зв'язки. І тепер це згадували дуже дивно, тому що дуже багато з тих людей, вони є абсолютно антиукраїнцями тепер. Тому що вони діяли тут, вони дивилися на Драча, чи на Павличка, чи на Яворівського, чи на там когось, як на, в першу чергу, антикомуністів, угу, які продовжують любити Росію і єдиний Совєтський Союз. Там дискусії, мабуть, були досить серйозні, хоча демократи не хотіли виносити це за меж своїх внутрішніх дискусій, і ми не знаємо наразі, я не знаю, чи тоді вже відчувалася ця, так би мовити, ці протиріччя. Принаймні, Чорновіл ще описує це в в'язницях, коли він був, що були різні, але вони якось так між собою домовлялися, що головне це Кремль, значить, а там ми потім порозуміємось. А не російські демократи? Ти ж раніше говорив про Литву, про... Ну, от вони ж не російські приїздили теж. І перше слово, яке мене вразило тоді, це було сказано з шаленим естонським акцентом, я зрозумів, що вони психологічно вже втікли. Це було в 91-му, може, на початку році. Він сказав, я кажу, ну як от ви, значить, в Естонії, там, що у вас там, як, в чому приїхали, що там. Мені сказали, територія, ранніє іменувавшаяся СССР. Ми могли казати будь-що, але не могли сказати територія, яка колись називалась СРСР. Тобто формула сама. Вони просто
відчували, що це вже все розпадається. Тут ще не було такого відчуття повного. Тут не було того, ну, коли вони по 100 тисяч виходили кожен тиждень і співали національні пісні, як в Естонії. А для них це вже було прийнято рішення, то вже не обговорювалося. І це був якийсь обмін думками. Я б не назвав, що це була співпраця. Угу. Це не було нічого, що можна сказати, що була якась координована дія проти Москви. Просто приїздила Марта Дичок до Миколи Вересня і казала, що ти на ранок банан їсиш, чи я не знаю, там яблуко. І ми обговорювали, що хто кому смакує, угу, що вважає, що доцільне і таке інше. А ти раніше казав, що це буде як приклад, що це і можливо, що це... Побачивши, що інші демократи роблять ці кроки, українські демократи також почали сильніше. Вони, я б сказав, що вони не... Вони, те, що я раніше казав, це був дух. Угу. Це був настрій. Це була, ну, така... Ну, теорія, я не знаю. От вони це роблять. А... І українці навчаються, ну, треба збирати великий мітинг. Uh-huh. А практичні речі, припустимо, ти приїхала, я не питав у тебе, ти мені не розповідала, що от для того, щоб створити великий натовп на вулиці, треба. Uh-huh. Це, там мати таку кількість листівок, якісь осередки, якісь там щось, як це створюватися. Таке не... Це просто дух. Вони дивилися, о, диви, в Грузії вийшли такі люди. Вони обрали такого президента, який є там дисидент. І він там відразу скасував комуністів. О, як це буває? Дивись, давай ми так зробимо. Я думаю, що єдина людина, як це не дивно, яка якось дуже тверезо і постійно обстоювала ці всі думки, це був Степан Хмара. Його тоді вважали божевільним. Я думаю, що більшість навіть його колег з його тою ідеєю скасування комуністичної партії за рік до того, як це було в Москві. І він просто вважав, що це так має бути. Він от ходив там. От він не навчався, він просто сам бачив, що куди воно йде. А решта, я думаю, що вони дійсно дивилися, коли десь хтось перший постукає в ту двері, і йому відкриють, і тоді я, значить, відразу туди повзу. Чи ти можеш описати процес або чинники, причини, які призвели до співпраці між Кравчуком і демократичними силами? Спочатку були комуністи-демократи. Кравчук хотів владу. Він відчув, що він за буквально 1-2 роки, це так як памороки настали, він за 1-2 роки дуже високо стрибнув. Він був за відділом ідеологічним. Відділом спочатку. Це нічого. Потім взяв секретарем, потім другим секретарем, потім головою Верховної Ради. Керівником держави. Різниця колосальна. І як людина досить мудра, він зрозумів, що адже попри все, що він каже, можна чітко знати, що він ніколи теж першим не йшов в ту двері. Ті двері. Він завжди йшов навіть не другим, і не третім, і не четвертим. І коли його вже просто ззаду хтось підходив і дуже сильно копав, то тоді він туди йшов. Хоч ішов. Коли, мабуть, його дуже багато разів так би спрямовували, і він бачив, що дійсно обставини так складаються, він зрозумів, що в цій ідеї націонал-демократичній, в цій ідеї незалежницькій є щось. І вони можуть виграти. Особливо, коли отут ходили ці студенти і оці шахтарі кричали «Геть КПСС», він зрозумів, що це вже сила. І з нею не те, що треба рахуватися, а щоб залишитися при владі, треба йти на співпрацю. І іншого варіанту просто не буває.